У Ковалі прибрали берег Турії. Акцію провели в рамках Міжнародного дня чистих берегів. На екологічну толоку ковальчан закликали Міжнародне управління водного господарства та виконавчий комітет міської ради. Акція традиційна, але хочеться сказати, щоб ці акції в майбутньому почали зникати. В тому розумінні, щоб люди не смітили, щоб в нас було чисто, щоб люди усвідомлювали свій вплив на природу і щоб ми залишили щось гарне і чисте майбутнім поколінням. Якихось 10-20 хвилин і пакет у руках учасників толоки наповнюється усіляким прибережним мотлохом. Проблемою головної водної артерії Ковалі є не лише засміченість її берегів, а й велика кількість відходів та водоростей у самій водоймі. В основному там пластикові пляшки, відходи, скла. Отаке от. Щодо загального стану річки, ну, звідси видно, що річка вкрита повністю сальвінією. Низький малий рівень води в річці, якби не вистачає от течії. Я думаю, після дощів, після цього це ситуація має змінитися. За півтори години прибирання берегів Турії учасники толоки зібрали 30 пакетів сміття. Його вивезуть на заміський полігон комунальники. Організатори акції сподіваються, що наступного разу охочих прибрати річку побільшає.